Добрий вечір. Це тема дня в студії Ніта Рашевська. А тема нашого ефіру – безпека на воді. Як треба поводитись біля води та у воді? І як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації, ми дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. Начальника сектору техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколаївської області Олександра Швеця. Будь ласка, і президента Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області Сергія Куща. Ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання чи пропозиції, телефонуйте. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Друзі, добрий вечір. Приємно вас бачити в студії. Ми зустрічаємось з вами у прямому ефірі. І, звичайно, тема нашого ефіру – безпека на воді. Саме сьогодні співробітники Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону знайшли тіло 18-річного хлопця, який потонув біля Інгульського мосту. Його шукали 3 дні. Літо лише набирає обертів, а вже є випадки смертельні на воді. На жаль, не один. Будь ласка, Олександр, скільки разів від початку року вам довелось рятувати людей на водних об'єктах? І скількох вам не вдалось врятувати? Ну, ситуація з початку року наступна. Допущена на водних об'єктах області виникла 21 надзвичайна ситуація. Це з початку року? З початку року. В результаті цих ситуацій вдалося врятувати 10 осіб. Але разом з цим 13 осіб врятувати не вдалося. І з них, з 13 осіб, є 2 дітей. І скільки їм років дітям? 17 і 15. І 15. А цей загинувший 18-річний? 17-му повинно було, котрому 17 років повинно виповнитися, 17 було. А цей хлопець, який потонув, тіло якого знайшли сьогодні, він 13-й, хто загинув? Так, так, саме так. З початку року він є 13-й, який загинув на водних об'єктах області. Ось зараз, друзі, ми бачимо, як діють наші рятувальники, тому що рятуючи тих, хто потребує допомоги. На жаль, ми бачимо, як знайшли людину, яка затонула. Так, Олександр, будь ласка, прокоментуйте. Саме так. Людину, яка в результаті своєї необережності та неуважності, порушення, нехтування правил безпеки на водних об'єктах, переоцінивши свої можливості фізичні, хотіла переплисти річку Інгул, в результаті чого їй це не вдалося. І закінчилося все дуже сумно, ми бачимо всі. Закінчилося все це трагічно. Сергій, будь ласка, наскільки я знаю, цей загинувший хлопець, він вирішив переплити річку, тобто він переоцінив свої можливості. І, будь ласка, як все ж таки, які важелі можуть допомогти зберегти наших дітей від таких вчинків? Занимаясь совместно с службами, государственными вопросом спасения на воде, поведения на воде, поведения в экстремальных ситуациях на воде, мы очень часто видим о том, что это одна из основных причин, причин несколько, это алкоголь, это переоценка своих сил, это молодежный максимализм, который, ну, опять же, не дает реально оценить опасности, которые ожидают в воде. Сама вода не опасна, опасна ситуация, которую они сами люди приводят, и приводят к таким печальным последствиям, и это очень печально, очень показательно о том, что вот все погибшие в этом году, именно дети, они именно в возрасте, когда идет подростковый максимализм, когда они пытаются что-то доказать, что-то получается, при этом наверняка они об опасности осведомлены, правила они им наверняка неоднократно повторяли. Но при этом получается вот показатель того, что недоработка. В первую очередь, это все-таки... Недопрацювання с боку кого? Это работа, в первую очередь, это семейная. То есть это родители должны с самого младшего возраста детям объяснять опасности, которые их могут ожидать на дороге.
поведение с огнем, поведение на воде. Это, получается, базовые навыки, которые они должны понимать. Ну и объяснять, показывать, рассказывать. Службы тоже проводят профилактическую работу, школы проводят профилактическую работу. Поэтому, ну, тут, наверное, коллективное, но все-таки в первую очередь это родитель. Самый высокий авторитет – это… Все починається з родини, так? З родини. Будь ласка, Олександру, рейди на воді, як часто вони проводяться рятувальниками? Адже ми знаємо, що ви приділяєте багато уваги попередженню, так? Саме так. Однією з основних задач державної служби, завдань є проведення профілактичних заходів, попередження надзвичайних ситуацій, як на водних об'єктах, так і не на водних. Ну, тема у нас сьогодні – водні об'єкти, тому… Рейди по водним об'єктам наша служба проводить круглий рік. Особливо, так, ви можете коментувати, Олександр, да, даний період року, починаючи з літнього оздоровчого сезону, рейди проводяться постійно. Особливо спільно з Червоним Хрестом. Ну, постійно місцях, щодня? Майже щодня проводяться, особлива увага звертається на вихідні та святкові дні. Ось ми зараз бачимо. Але так, я хотів доповнити, що основна увага при проведенні рейдів звертається на місця, які є визначеними і де забезпечені заходи безпеки. А в заборонених містах проводяться тільки профілактичні заходи. І забороненими є місця, які не визначені, але вони є традиційні для купання і люди все одно там відпочивають. Але безпека там ніяк не забезпечена, тому маємо такі наслідки, які маємо. Ну, зараз ми бачимо ваших працівників, ось дівчинки тримають в руках листки, що попереджають про небезпеку. Саме так. От як ми бачили з відео рейду рятувальників, незважаючи на попередження, все ж таки стрибають з Інгульського пішохідного мосту. В основному це підлітки. Вони з весни починають стрибати з цього мосту. І постійно там трапляються нещасні випадки. Будь ласка, Сергію, повертаючись до того, що треба проводити профілактичну роботу. Багато роботи проводимо. Проводимо роботи дуже багато з учениками, спортсменами. Ми привлекаємо для цієї роботи своїх спортсменів, тому що це дуже показательно, коли діти участвують в роботі по поведению в экстремальных ситуациях на воде, когда, возможно, не сам ты нарушаешь, когда рядом кто-то, получается, что-то происходит, какое-то происшествие, и оказываешься рядом, как нужно отреагировать, как нужно связаться со службой спасательной, как нужно отреагировать. Вот эти все вещи мы повторяем, стараемся повторять очень часто. Сейчас начались летние лагеря, мы вернулись вот позавчера вернулись, были в зоне Рыбаковка, тоже с детьми проводим работы, проводим, профилактическая работа ведется, службы тоже очень много работы проводится и пропаганда, но, как оказывается, как показывает статистика, что это недостаточно проводится, то есть ее нужно еще больше показывать, еще больше нужно всем рассказывать, нужно, получается, ну, скажем, статистику нікуди не дінеш, і поэтому получается работа. Статистика не на користь. Поэтому фактически получается здесь все-таки я считаю, что это родители тоже должны смотреть вот эту статистику и понимать, что общее правило мнения, что с нами это не случится. Что мой ребенок умеет плавать, с ним это не случится. Что он подготовлен, да, умеет. Так? То есть вода – это водная стихия, которая подвержена, получается, всем законам физики. И ребенок, получается, который умеет плавать хорошо в бассейне, в теплой воде, и он может проплыть там 3-5 километров в бассейн. А на открытом водоеме все по-другому. Открытый водоем, и ветер, и температура воды другая. Здесь, получается, может быть не подготовлен к этому. Поэтому вот это все нужно, чтобы с детей с самого раннего возраста потихоньку готовили. Правила никто не отменял. Купаться только в разрешенных местах, только в оборудованных местах. Если, получается, ребенка учат с детства, что переходить нужно на красный свет, нельзя переходить на красный свет светофора. Почему родители-то точно так же не объясняют, что купаться в холодное время нельзя, с мостов прыгать нельзя. Пляжи, службы, они делают все для того, чтобы организовать безопасный отдых жителей. Они выставляют посты, они выставляют спасателей.
Это место сделано специально для отдыха. Но именно вот, ну, опять же, возвращаясь... Нехтування правилами безпеки, так? То есть здесь правила никто не отменял, и правила, получается, нарушение правил влечет за собой самое печальное последствие. То есть ребенок поплыл, захотел доказать что-то. Хотел доказать, что он может проплыть 10 километров. Есть бассейн, есть дорожки, становишься и плаваешь 10 километров, 20, устал, инструктора, ты под присмотром, все нормально. То есть вот общее правило, то есть правила выполнения правил. Поэтому знание правил, четкое их выполнение влечет к тому, что это будет отдых хорошо. Нарушение правил. Порушення правил безпеки. За інформацією голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрія Чечоткіна, на водних об'єктах країни щорічно гинуть близько 1500 людей. Більшість цих нещасних випадків пов'язані саме з нехтуванням правил на водних об'єктах. Олександр, як ви вважаєте? Саме так. І хочу доповнити, що станом по Україні за минулий період цього року на водних об'єктах вже загинуло 432 особи. Це з яких, станом на 17-19 червня, з яких 114 загинули, починаючи з 1 червня, саме починаючи з оздоровчого літнього сезону. Тому одна із причин, як ми вже й говорили, що нехтування правил, це є основна причина. Невиконання елементарних заходів безпеки на водних об'єктах – це також основна із причин. І нагадую, і хочу нагадати всім, що слід відпочивати тільки в визначених місцях. Місцях, де є рятувальний пост, де є рятувальники, де є рятувальне обладнання. По місту Миколаїв у нас таких 4 місця. Це пляж Стрілка, пляж Прибій за Варварівським мостом, берегова зона відпочинку Намив і в корабельному районі пляж Чайка. Це місця, які визначені, на яких забезпечено чергування рятувальників. Там є рятувальне обладнання. Тому вони є більш-менш придатні для відпочинку. Я не буду говорити, що вони 100% відповідають діючим правилам, але елементарні заходи безпеки на них проведені. І головне, що там є чергові рятувальники. Саме так. І мешканцям, і гостям міста слід звертати увагу, якщо навіть вони відпочивають у визначених місцях, слід звертати увагу, щоб там було це рятувальне обладнання і чергували рятувальники або плавці-рятувальники. І ці елементарні заходи можуть їх врятувати від якоїсь небезпечної ситуації на воді. Всі інші місця, хочу доповнити, непридатні для відпочинку біля води. Взагалі непридатні? Саме так. Відсутність рятувального поста – це вже непридатне місце для відпочинку. Я доповненням цього є непроведення обстеження дна. А це головне? Це одне з головних питань, тому як не знаєш броду, не лізь у воду. Так, одне з головних. Ніхто не знає, що знаходиться на дні, які там є каміння, які залишки плавзасобів і тому подібне, які є рибацькі снасті і так далі. Можна зайти, запутатись, нікого немає, ніхто не бачить, можна пірнути і не випірнути. І надія, як раніше було сказано, що зі мною цього не трапиться, вона є також однією з основних причин. Особливу увагу по причинам хочу звернути – це приймання спиртних напоїв, відпочинок у компаніях. Особливо, коли батьки беруть з собою дітей, вони зовсім не звертають увагу, відпочиваючи, чим займаються діти. Діти заходять в воду, шум, гам, гра. Дітей багато, ніхто не звертає. Було 5, стало 4, ніхто не замітив. Тому це також є одним із перших питань. Це відпочинок біля води і приймання спиртних напоїв. Хочете відпочити, прийняти спиртні напої, залишайтеся вдома і буде
можливо, буде все добре. Тому як і вдома ніхто не захищений. Дійсно, якщо батьки беруть з собою дітей і відпочивають біля води, то заборонена, не лише не заборонена, а ну, як це ні, довести ні, нашим глядачам? Я хочу сказати, що я би хотів обратитися к нашим телезрителям, що якщо ви берете своїх маленьких дітей на воду віддихати, то ви віддихаєте з дітьми. Віддихайте з дітьми в воді, іграйте з ними в воді, іграйте на берегу. А если вы хотите пить и хотите отдыхать в веселой компании взрослые, значит, детей оставьте на родителей, на, ну, на бабуси, под присмотром, да, и отдыхайте культурно сами. То есть нужно четко разделять. Потому что если вы смешиваете алкоголь, вы своим детям, особенно маленьким, подвергаете очень большой опасности. Вот очень хороший совет, что если вы выбираете, что вы хотите, хотите сами отдыхать, отдыхайте сами, хотите отдыхать с детьми, то есть ради детей, значит, идите ради детей. Могу сказать, что если вы хотите, чтобы ваши дети умели плавать, хотят они прыгать откуда-то, пускай идут на прыжки в воду, хотят они плавать, пускай идут на плавание. То есть масса секций, где можно, приглашаю всех желающих, которые хотят попробовать себя в водной стихии и чувствуют себя... Користуючись нагодой, так, Сергей? Да, могу сказать, пускай приводят к нам, и хотят они почувствовать себя супергероями. У нас, получается, подводные борцы, мы с удовольствием со всеми поработаем. Глубина до 5 метров, но это под присмотром инструкторов. Мы, получается, это ребенок почувствует себя супергероем. Но это будет под присмотром, это будет безопасно. Если они эти эксперименты пытаются делать сами, они не защищены, и чаще всего они делают это в тех местах, где запрещено купаться, и помощи ждать неоткуда. В первую очередь они должны это понимать сами, а донести это им должны все-таки родители. И дорослые. Потому что службы, мы как общественная организация, мы можем это только рассказать. А внести, и чтобы они это понимали, все-таки это... родители, і вони самі розуміння того, що це все-таки несе угрозу. А яких в першу чергу правил потрібно дотримуватись, щоб все ж таки уникнути неприємних ситуацій на водних об'єктах? Родителі. Якщо родителям, значить, якщо є маленькі діти, це повний 100% контроль всього часу знаходження возле води. Якщо ребенок знаходиться в воді, точне нахождення в пределах досягаємості руки. Тобто дитину на саботі залишати біля води заборонено взагалі? Да. Это все равно, что оставить его посередине дороги, движущейся дороги. Навіть так? Пути. Ну, сравнение то же самое. Mm-hmm. Может водитель отреагирует, среагирует, а может и нет. Это достаточно понятно, да, что это опасность. Вот когда я говорю оставить маленького ребенка на проезжей части, у всех возникает, что это опасно. То есть вода – это то же самое. Если это получается компания подростков, они должны сами организовать, посмотреть, где опасные зоны, где спасатели, где спасательный пост, а выделить спасателей. Не нужно к ним обращаться, но выделить это все для того, чтобы, возможно, при ситуации быстро позвать на помощь. Как бы, это 1-2 секунды оценка ситуации. Ни в коем случае не баловаться на воде такими криками, как «спасите», «помогите», «тону», все остальное. Потому что фактически в данной ситуации эти поведения приводят к тому, что спасатель не реагирует на эти сигналы. И он может пропустить реальный сигнал об опасности, если кто-то начинает реально звать на помощь. Употребление алкоголя. Человек теряет чувствительность, теряет, ну, скажем так, планку контроля. Тоже происходит, ну, большинство случаев, которые связаны со взрослыми, там участвует алкоголь. Отдых. Выпили, пошли купаться и все. Да, то есть выпили, пошли купаться, не вернулся. Все, отдых превращается в трагедию. Купаться в разрешенных местах. Почему? Что такое проверенное дно? Проверенное дно – это, получается, люди специально всю акваторию… Так Олександр про це мовив. Да, проверяют специально. Я объясню, как это происходит. Это все дно, буквально каждый сантиметр, каждый метр проверяется на наличие камней, скатов, труб, арматуры, торчащие стекла и всего остального. А кто проверяет дно? Державная Вы. Ритуальная служба. Это ваша служба проверяет так, дно. Да. Выдаются документы, но документы – это такое, то есть это место безопасно.
То есть, если вы идете внутри вот этой зоны отдыха, вы точно знаете, что в этой зоне отдыха предметов нет. Спасатели смотрят, то есть новых предметов там появиться не может, потому что он под присмотром. Если место не проверено, там может быть торчать под водой арматура, может быть какой-то уголок брошен, бетонная плита, то есть что угодно, что угодно может оказаться. И оно без присмотра. Вчера там его не было, ночью что-то там. А сегодня з'явилось. Никто это не контролирует. И нырнул ребенок туда или там, то есть вчера он тут нырял, было все безопасно, сегодня он нырнул, там уже что-то появилось. Причины не обсуждаем. Появилось, потому что за ним не присматривают. Вот уже трагедия. То есть правило находиться именно в разрешенных, оборудованных местах, это золотое правило, которое бы, наверное, бы помогло гораздо больше спасти жизни и ситуации бы уменьшило. Если есть места массового отдыха, где все равно приходят, все равно отдыхают. Если, получается, оказываешься рядом в таких местах, нужно четко понимать эту опасность, что помощи ждать от спасателей не приходится. Нужно оказывать помощь, если происходит что-то рядом. Мы не обсуждаем, что если он сам, скажем так, смоделируем ситуацию, что люди пришли, они не собираются идти в воду. Они будут просто шашлыки делать на берегу, и вода у них не планируется. Они правила выполняют, все нормально. Но в воде происходит что-то рядом, кто-то другой, нужно оказать помощь. Нужно четко оценивать опасность, которую ты подвергаешь себе. Как помочь человеку, но при этом не навредить себе. И вот эти правила тоже очень важны, чтобы человек, который находится возле воды, он реально оценивал опасность, которая подвергается, находясь в воде. Все ж таки, водні об'єкти – це об'єкти небезпеки, як би там не було. Друзі, спасибі вам, що ви були у нас в ефірі. Ми сьогодні зустрічалися такими гостями, і тема нашого ефіру – безпека на воді. І наш ефір добігає кінця. А наприкінці я пропоную вам відео, яке нагадає вам про правила поведінки на воді. Я з вами прощаюсь. На все добре.